Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Політика UA». Гість нашого ефіру – політичний експерт Валерій Димов. Я вітаю вас в нашій студії. Доброго ранку. Дійсно, центр уваги сьогодні – це трагедія під Калинівкою, на Вінниччині, вибухи на складах зброї. От озвучуються офіційні версії, але от ваше враження, як ви думаєте, чому це могло відбутися взагалі? Я не слідчий, звичайно, не прокурор, і ти більше не суддя в даній ситуації. Але я думаю, що якби після Новобогданівки були покарані ті, які, пам'ятаєте, ще до приходу Януковича практично були пожежа, від якої постраждало там багато населення, якби були зроблені висновки, то не було б подій в Сватово. Якби після того, як палали в Сватово, це прифронтова зона, були покарані ті, хто або нехтуванням своїми обов'язками, або іншими злочинною діяльністю, тому що ми прекрасно знаємо, в якому стані знаходилася українська армія до Майдана, і ми це бачили, і робили висновки, і робили про це. Зрозуміло, що тоді не було б Балаклії. Якби були покарані ті, які в Балаклії, призвели до трагедії. Бо у кожної корупції, у кожного нехтування самим обов'язком є прізвище. І це прізвище не стрілочників, яких там шукають, які будуть призначені, а відповідальних осіб, які будували дачі в той момент, коли люди воюють, які робили якісь інші справи в той час, коли було треба виконувати свої обов'язки, безпосередні обов'язки. Тому думаю, що якщо влада і ми з вами не примусимо її робити ці висновки, якщо влада не зробить висновки, то ми такі пожежі будемо бачити і далі. Розумієте, коли кияни зараз, вони навіть деякі кияни, багато хто писав, чув вибухи, які відбуваються в Києві, відчувалися вибухи, які відбуваються на Вінниччині. А я нагадаю нашим глядачам, пам'ятаєте, «Бересамнафта», 5 людей загинуло під Києвом. Хтось був покараний? «Бересамнафта» прекрасно працює. Неважливо, які обов'язки. Коли були, скажімо так, ураган, буревій був в Мексиканській затоці років 7 тому, це об'єктивні були обставини, форс-мажор. Але все одно компанія, яка була власником цих нафтовидобувальних платформ, що призвело до екологічної катастрофи, вона була покарана на штрафи. У нас ніхто не покараний ніколи. Починаючи від відповідальних осіб, закінчуючи тими, хто, скажімо так, бадяжив ту нафту, якщо згадав про «Бересамнафту». То от ситуація, коли гром не грянет, мужик не перехреститься, в країні, яка воює, ми не можемо дозволяти собі, знаєте, ситуація одна половина скаче, а друга плаче. Люди воюють, а інші будують дачі. Але дивіться, невелика ж різниця між трагедією, яка відбулася в Балаклії на Харківщині цього року, і знову ж трагедія, практично за кілька місяців повторюється трагедія в Калинівці. Тоді казали, що потрібно посилити охорону таких критичних об'єктів. Ну, що не було зроблено, що не було враховано? На папері, напевно, було зроблено. Як було на папері зроблено те, як недавно в Одесі загинули діти? Також на папері було. Прийняли, освоїли, 11 мільйонів, ленточки перерізали. Все було нормально. Зараз 23-річна жіночка сидить в СІЗО. А ми ж розуміємо, прекрасно, вся країна розуміє, що не ця жінка осваювала ці гроші, які туди пішли. Не ця жінка мала наповнювати гідранти, не ця жінка мала займатися виконанням тих обов'язків. Тому ще раз, якщо немає покарання, то ми будемо бачити такі самі випадки, тому що система управління і система ухвалення рішень у нас залишається ще в тій країні, від якої ми так старанно хочемо відійти. Ми завжди дійсно реагуємо вже на наслідки, на створений резонанс, активно обговорюються, робляться якісь висновки. А взагалі ми можемо попереджати такі трагедії і наперед якось запобігати таким ситуаціям? Наскільки сьогодні у нас створена система захисту або попереджання подібних випадків? На папері все зроблено. Дивіться, це ж об'єкт був під посиленою охороною. Це дійсно так. Оскільки він один з найбільших в Україні, і ми розуміємо, яка там зброя насправді зберігалася. Там зберігалися і ракети для градів, яка один тільки заряд коштує 15 тисяч доларів. Тобто практично там втрати суттєві понесли. Хоча і 10% лише складів на сьогодні охоплені, поки що охоплені вогнем. Я би не в грошах, я б в жизнях, в життях українських військових я би це вимірював. Тому що це не просто корупція, це якийсь черговий чиновник, це вкрадені гроші, які могли би піти на захист цих хлопців, які
в тому числі життя цього корупційного чиновника, корупційного чиновника зберігають. Я би це не в цьому перераховував. Дивіться, для того, щоб зараз Міністерство оборони, Генштаб розповідає про те, що там вибухнули танкові набої. Він не вибухає від травички. Він не вибухає від того, що селяни, там це інше питання, випалюють стерню, щоб також осваювати гроші, які йдуться на те, щоб там треба було це правильно зробити, відповідно до агронорм. Це не від травички вибухає. І тому, якщо висновки не зроблені, якщо стара система ухвалення рішень, адміністративна, зверху вниз, усім голови посносіть, вона вже не працює, а нова ще не залишилася, то вибачте, це можливо недоречно, але я нагадаю такий анекдот нашим глядачам і всім нам. Знаєте, два пожежника між собою говорять в пабі після роботи класу, у нас з тобою робота. І одяг безкоштовний, і на квартиру стоїмо, і годують, і зарплата більш-менш нормальна. Ну як пожежа, хоч звільняйся. Розумієте, так от якщо у нас будуть ставити до своїх обов'язків, хоч пожежа, то звільняйся. То зрозуміло, що ми будемо з вами говорити, як кажуть в Одесі, як бути розумним, як моя жена потом. Але навіть і тут немає покарання. Якби ви кажете, що ми чому не зроблені висновки? Якби ці висновки були в прізвищах покараних за свою або службову недбалість, або за халатність, або за відвиту корупцію, або за те, що не спрацювали правоохоронні органи. Бо нагадаю нашим глядачам, дивіться, зараз Канада розглядає з нами, Порошенко був там, зустрівся з прем'єр-міністром Канади з Трюдо. Розглядалося питання, про це нам президент сказав, що можливо будуть будувати завод щодо виробництва набоїв, снарядів і вкрай потрібні для воюючої України країни боєприпасів. А інша картинка, так дивіться. У них і там це все палає. Це момент, коли міністр оборони Канади перебуває в Україні. Я про це. Про це, коли розповідає пан Волкер, спецпредставник щодо Донбасу, адміністрації Трампа. Коли лежить же на столі у Трампа законопроект або там рішення, яке надав Пентагон і вирішили американські конгресмени сенатори надати Україні зброю оборонного призначення летального характеру. Так, подивіться, а тут така картинка. Вибухають набої, вони нехтують. Та завтра вони так будуть казати. Ті наші недоброзичці будуть казати, що так вони так цю зброю можуть передати росіянам, можуть спалити її. Вони будуть казати, і є підстави говорити, оскільки ми маємо такий випадок. А від собі, якби там джавеліни не були? От просто уявіть собі на секундочку, якби там були джавеліни. Тобто тепер питання, чи надаватимуть нам зброю і який рівень військово-технічної співпраці може бути з Україною на сьогодні? Питання в тому, що ті, які це робили або не робили для того, щоб цьому запобігти, вони хочуть вони чи не хочуть, але вони працюють проти України. От проти України працює взагалі дійсно ця ситуація. Чи можна дійсно шукати там російський слід, як завжди заявляють, або диверсію? Що насправді відбувається? І як може, ну, наприклад, диверсант потрапити на надсекретний об'єкт? З великим боєзапасом. З великим тому боєзапасом. Тому що того, щоб вибухнув танковий набой, має бути великий тротиловий еквівалент. Здається, він чи в 17, чи у 18 він повністю закривається, і потрапити туди ніхто зайвий не може. Там просто йде посилена охорона. Вибух відбувся о 22:00. Ну, чітко по часу. Таке враження, що було закладено якийсь там ніби Я казав, що я не слідчий, але, будь ласка, зверніть просто увагу. В Криму залишилося 90% СБУшників. В Криму залишилося 90% правоохоронних органів, в Криму залишилися судді, прокурори, чиновники, військовослужбовці вищої категорії посад. Чим Крим відрізнявся від Вінниччини, Закарпаття, Луганщини або Дніпра? Тільки тим, що в Крим зайшли путіни, а слава Богу, до Закарпаття або до Харкова не дійшли. Потрібно шукати чужого серед своїх? Звичайно, що ми розуміємо, що сьогодні губернатор Миколаївської області сказав, що у нього на посадах 65% чиновників сепаратисти. Робіть висновки, хлопці, а не розповідайте нам про цифри. Тому в даному випадку ми говоримо про те, що стара система, старою, колоніальною, залежною від Росії, не так там газовими, а як ментальними якими зв'язками, вони не розірвали цю рускомірність і наші військовослужбовці, не наші, верніше, а ті військовослужбовці, які разом з росіянами заканчували ці бронетанкові академії, яким їхні генерали телефонували, коли наші відпускали під Слов'янськом цих бандитів. Напевно ж телефонували Іван Іванович, Іван Петрович, ти наші пропусті, Калюня, ми з собою там стільки років. А коли нашому зателефонував під Іловайськом, ти наших відпустив, вони що зробили? Ми не можемо. І вони взяли, нас розстріляли. Тому в даному випадку треба зрозуміти, що ті, про кого я зараз говорю в Криму, ті такі самі сидять і на посадах в Києві. Поклонська, ми сміємося, що Поклонська там така прокурорша, а хто її туди призначав? Ця людина нібось працює в прокуратурі. Подивіться, скільки покарана за вчорашніми цифрами судді, які ухвалювали рішення, протизаконне рішення щодо Майдану. Скільки? 10% покарані самими суддями, тому що ворону око не виклює. Це кришування відбувається не просто так, а для того, щоб черговий суддя Чаус закопав чергову банку за 200 тисячі доларів у себе на черговому городі. В даному випадку ми говоримо про те, що
ці всі речі відбуваються не випадково. Якщо вже йдеться про пожежу, я колись деяким нашим також високопосадовцям розповідав, як палають пожежі торф'яники в Білорусі. Це така метафора, але за нею криється те, що відбувається в Україні. Воно палає внизу, і як би там батька зверху там не поливав водою, ну всі працюючі, до речі, органи в них, вони все-таки працюють, як не локалізовував внизу, все одно коріннєва система вона вже запалала. І вони не встигають, тому що тут підкопали, спалахнуло в 30%. В Сватово не зробили висновків, спалахнуло в Балаклії. В Балаклії спалахнуло в Калинівці, тому що воно вже всередині. Система ухвалення рішень, система підбору кадрів. Не для того вони там працюють. Треба генералам, щоб вони жили на цих складах, щоб вони дачі будували не в Києві, не під Києвом на Дніпрі, а там на тому складі. Тоді вони, можливо, зроблять висновки. Ну і покарання тих, хто винен, ні стрілища, комісата, який стояв на посту, а того, хто допустив недбалість і таким чином ухвалення рішень в межах його повноважень, вони мають бути покарані обов'язково. Ну дивіться, якщо загалом аналізувати ситуацію в Україні, дійсно, у нас йде війна, і проти нас діє досить жорстокий і цинічний ворог, який абсолютно ні перед чим не зупиниться. У нас багато об'єктів критичної інфраструктури. Ми завжди, як правило, ми згадуємо уже за наслідками і згадуємо ту сферу, в якій сталася та чи інша трагедія, забуваючи про те, що поряд, можливо, знаходиться такий об'єкт, який також потребує нашої уваги. Взагалі, критична інфраструктура, наскільки сьогодні вона в нас захищена? Адже в будь-який момент на будь-якому об'єкті може статися трагедія, яка понесе за собою десятки, а то й сотні життів. Якби не правий сектор з жертвами, ми б нібито не знали про обсяги Закарпаття. Пам'ятаєте, обсяги контрабанди на Закарпатті? Uh-huh. Пам'ятаєте ці конфлікти? Якби не п'ятеро загиблих на БРСМ «Нафта» під Києвом, коли п'ятеро загинуло, мільйонні збитки, а чому вони не викликали пожежі? Тому що вони бензин дерибані, ніхто не постраждав. То ми б не знали, що в нас відбувається на цих заправочних станціях. Якби не ситуація з трагедією під Одесою, де загинули діти, ми б нібито, я скажу в лапках, нібито не знали б, яка в нас ситуація в піонерських таборах. Якби не ситуації там, коли загинуть люди на переїздах, ми б не знали би, яка в нас ситуація з переїздами. То що треба, поки громний граніт, мужик не перехреститься? Вибачте, є атомна енергетика, є трубопроводи, є 19-й рік, коли закінчується контракт з Росією, де обов'язково вона буде провокувати і розповідати, що треба, вони нічого ні перед чим не зупиняться. Вони своїх людей підривали на Каширському шосе. То що їм люди, яких вони виживають з цими ворогами? Ну вибачте, але це питання не до мене. Я вже сказав, що кому війна, кому мати рідна. Хтось воює, хтось на тому наживається, хтось економить набої, а хтось їх спалює, краде, а потім, можливо, щось там підпалює. Ще раз, я не свідчий, я не прокурор, я не, тим більше не адвокат, але насправді політично, в сенсі іміджових втрат нашої країни, в сенсі обороноздатності нашої країни, в сенсі системи ухвалення рішень, яка фактично вже прогнила і потребує до корінного перезавантаження, починаючи, ми з вами неодноразово говорили, ухвалені рішення у Верховній Раді, які там більше хизуються, політизують питання, ніж конструктивно працюють, починаючи від того, що процеси, які відбуваються щодо призначень і торгів за цими призначеннями, ця система вже не працює. Тобто процес а реформ... вони не спроможні самі за себе започаткувати. Тобто, зараз дивіться, в нас йде процес реформ, але якщо говорити загалом про ту ситуацію, яка на сьогодні відбувається, то всі реформи потрібно починати з реформи управлінської, напевно. Звичайно, адміністративної і управління. Але виникає запитання. Так, я думаю, що це питання на рівні національної безпеки. Система ухвалення рішень, системи адміністрування і виконання цих рішень, системи ухвалення проактивних рішень, а не реактивних. І то, в нас ж ви сказали, що ми тільки реагуємо. Так ми і реагуємо в найгірший спосіб. Ми фактично ці пожежі практично гасимо газом. Тому що ні на рівні політичної риторики, ні на рівні реальних практичних дій, ніхто ж не покараний, ми про це говорили, висновки ж не робляться. Тому і ми бачимо ці, вибачте, міні-пожежі, міні в лапках, це міні в Радіївці, міні Одеси, міні Сватова і Максі, ці Балаклії. Ми бачимо щодня і на кожному клаптику. Зрозуміло, що я вже кажу, ми зараз будуємо країну. Не було у нас країни до Майдану. Не було. Був гімн, який мало хто знав, і прапор, який там вважали, що треба чи не треба перевертати. Не було зрозуміло, що чиновники і людей, які покликані управляти. Тому зараз ми тільки будуємо. І ви правильно кажете, на рівні національної безпеки треба взяти систему ухвалення рішень. Але чи спроможні люди, які займаються іншими питаннями, не ходять на роботу до Верховної Ради, як ходять мільйони українців на свою роботу, не торгуються за будь-яке призначення, а не ухвалюють рішення по суті, зрозуміло, що
цього рівня, до рівня керівництва, навіть не військового, а звичайно якогось там інфраструктурного об'єкту, зрозуміло, що воно йде всупереч їх власним економічним і політичним інтересам. Тому що в Верховній Раді це політичний департамент олігархічних кланів переважно. Тому вони торгуються між собою, а нам з вами показують інформаційну картинку, яку ми з вами обговорюємо. Насправді вони там давно або порішали, або зараз доторговують свої позиції. Ну і давайте дійсно до роботи Верховної Ради, до тих рішень, які ухвалені, і загалом до процесу реформ. Адже ця осінь дійсно названа осінню реформ, і вже ми бачимо певні дзвіночки того, як це відбувається насправді. Ну, от здавалось би, на ура пройшла освітня реформа. Але виявився закон про освіту, історію з багатьма невідомим або історію з продовженням. Маємо реакцію на ухвалення закону про освіту від наших сусідів, країн-сусідів. Зокрема, досить активно відстоює свої позиції або заперечує мовну статтю, або мовні норми, ці занесені в цьому законі, саме Угорщина. Вона навіть погрожує нам блокувати будь-які рішення в Євросоюзі, які на користь Україні будуть. Тобто нам тепер треба дивитися на Угорщину? До Угорщини, можливо, нам інтегруватися тепер, а не до Європи? Розумієте, я вже казав, що в нас не було держави. Зрозуміло, що в ситуації рихлої, м'якої такої, не артикульованої, не оформленої держави на рівні системи ухвалення рішень і суб'єктів, які їх ухвалюють, ми є легкою здобиччю і маємо, знаєте, я би це назвав політичним проміскуїтетом. Тобто маю всім обіцяти, знаєте, такий проміс, обіцяю. Це зрозуміло, що така легка поведінка, ну, буде вже називати прізвище. Так от, ми не можемо дивитися на всіх, у нас є стратегічне рішення, це інтереси українських громадян, української держави. Якщо угорці хотіли би, якщо угорці хотіли б, залишити поза увагою, тому ніяк що на неї вони не спекулюють на цих проблемах. Тому так, що зрозуміло, якби вони думали по суті, пан Орбан, а не те, як він служить Путіну. Ми прекрасно пам'ятаємо всі позиції Угорщини щодо всіх питань, починаючи від сказав Путін, що треба санкції, напевно, так. Можливо, поступово знімати. Одразу Орбан сказав «єсть». Зрозуміло, що така ситуація, до речі, в Греції, греки також. Там грецької опціону взагалі немає. Компактне проживаючі греки в Україні немає. Але греки також, бачите, висловлюють своє занепокоєння. Тому що там Ципрос, який залежить від Путіна. Болгари, я болгарин. Я народився в Миколаєві, під Миколаєвом село Терновка. Терновка, мій батько болгарин, етнічний болгарин. Але, вибачте, я громадянин України. А от якщо будуть спекулювати на болгарах, то вони не будуть інтегрованими. Зрозуміло, що партія Орбана і партія, фракція праворадикального Йобіка в Угорщині відстоюють свої інтереси. Вони не думають про тих угорців, які там проживають компактно в Україні. Якби вони думали про них, вони би казали би, окей, тобто давайте... Тобто вони виконують замовлення, можна так вони сказати? Вони політизовують ці питання, тому що, це пам'ятаєте, Україна перший сорт, другий сорт, третій сорт на виборах Ющенка в 2004 році. Це було політичне замовлення, політичні технології Росії, які розколювали і показували, що... тому що це їхні інтереси, тому що насправді, ще раз хочу сказати, угорцям, як громадянам, треба інтегровуватись. Вони фактично обмежені в своїх правах, але не тому, що вони насправді закон про освіту такий отримали, а саме тому, що їм вони могли проживати, не знаючи української мови. І скажіть, будь ласка, міг угорець, яка дитина народилася десь там в Берегове, який живе в неукраїномовному середовищі і не вчить українську мову, бути 100% громадянином України, міг по паспорту. Але насправді, як він може добре вчитися? Ні, зробити собі кар'єру, вибачте, в гарному сенсі слова, працювати на телебаченні, тому що дуже складно це робити. Тобто вони фактично були зацікавлені у цьому перший, другий, третій і так далі сорт і ті сили, які за ними стоять. Насправді це питання політизовується дуже давно. Ну, не забувають, що там ще й паспорти ухвалити. Видають, задайте, уже мають, загальте... більшість громадян мають і подвійне громадянство. Я просто не хотів входити в такі речі. Я хотів сказати, ще заборону українське законодавство, але не передбачено відповідальності. Так от я хочу сказати про річ. Я хочу сказати про те, що колись Крим, ми казали, давайте Криму дамо статус. До цього це призвело? До псевдолегітимізації того, що відбулося. Зеленого чоловічка. Ну, Верховну Раду їм дали. В Україні не може бути окремий статус. А що нам казали тоді? Давайте не будемо чіпати Крим. Це все ж таки особливий регіон. Зараз давайте не будемо чіпати Закарпаття. Це особливий регіон. А що робити українцям в цьому особливому регіоні? Тому в даному випадку в унітарній державі є єдина країна, є громадяни, не дивлячись на все розмаїття цього громадського складу. І ще чим більше країна, тим більше в неї розмаїття. Але нагадаю нашим глядачам, що оце розмаїття, це якраз є, може бути плюсом і мінусом. Якщо це питання, знаєте, як
і польський іероглів, він має два значення: проблема і додаткові можливості. Так, це розмаїття, це не проблема, це наші додаткові можливості. Якщо угорці на Закарпатті, якщо румуни на Буковині, якщо болгари на півдні України, якщо поляки на Волині і на Галичині, якщо російськомовне населення на сході України, якщо кримське татарське населення, якби ми питання вирішили в Криму кримських татар, а не тих, хто тут прийшли. Нагадаю, що автохтони і корінне населення Криму є кримські татари, а не росіяни. Якщо б ці питання вирішувалися, то ми б знали, мали б, не мали б проблем, мали б зовсім інше питання. А можна сподіватися, що, наприклад, от ту заяву, яку ми отримали від Могеріні з керівництва вже ЄС, вона сказала, що потрібно віддати цей закон на оцінку експертів Ради Європи. Чи може це погасити от ті дискусії і, можливо, закрити тему з мовним питанням в Україні. Інші слова. Політика дуже серйозна справа для того, щоб довіряти політикам. Так от, експерти, вони не треба дозволяти політизовувати. Ми завжди ці питання політизовували або дозволяли їм політизовувати. Тому я не хотів би, щоб Україна стала легкою здобиччю для сусідів, як, до речі, стала Чехословаччина. Єдина країна була демократична, яку розірвали угорці, німці і різні інші їхні населення. Я не хочу, щоб історія, яка призвела до Другої світової війни, повторювалася зараз. Ми не можемо дозволяти собі маніпулювати нами, тому що, до речі, шлях до Європи – це не питання Угорщини, це питання українців. А ми туди прямуємо, не дивлячись на те, що там говорять різні політичні сили поза межами нашої держави. Ми маємо гарячий і складний приклад для України саме на мовному питанні, адже прийшли захищати якраз російськомовних громадян. І от тут дійсно Україна має обирати, як захищатися, уже як оборонятися. Це як оборонний варіант. А де знаходиться автор цього законопроекту? Я не скажу навіть пан, а оцей, не знаю, не буду таких термінів, бо передачі можуть заборонити, які він заслуговує. Колесніченко знаходиться в Криму. І ті, які ухвалювали закони щодо неправильно трактованого, навіть переведеного хартію щодо захисту мов, то зрозуміло, де вони знаходяться, так і ці люди, які розмухують, вони знаходяться за межами України. Я в цій ситуації лише кажу, от, нехай говорять, а нам своє робити, оскільки це наша держава, і нам потрібно дійсно думати про наше майбутнє і нашу державу. Валерій Димов, політичний експерт, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до студії і дякую всім, хто нас дивився.